Завдяки збільшенню коштів на оновлення автопарку «Запоріжжя-Електротрансу» пасажири будуть їздити на новій техніці. Пересуватись містом стане комфортніше та безпечніше. Так запевняють чиновники. На дорогах міста з'являться нові тролейбуси, трамваї і навіть нові маршрути. Про новинки громадського транспорту – Юлія Пасько. Депутати ухвалили ще одне рішення, яке напряму стосується ваших переміщень у межах Запоріжжя. На цей рік на потреби комунального підприємства «Запоріжжя-Електротранс» передбачили трохи більше 385 мільйонів гривень. У планах придбати новий авто та електротранспорт та закупити вживані трамваї і тролейбуси з країн Європи. Також на умовах фінансового лізингу мають придбати 5 нових тролейбусів із автономним ходом. Вони не потребують наявності постійної контактної мережі. Акумуляторні батареї мають запас ходу до 20 кілометрів. Коли ми з вами закупимо тролейбуси з автономним ходом, ми відновимо маршрут, чи це буде новий маршрут, ну, мабуть, це більше можна назвати новим маршрутом, на острів Хортицю. Три нових тролейбуси з автономним ходом будуть направлені на продовження тролейбусного маршруту номер 13 «Павлокічкас» набережна до зупинки ЗТМК. Ще два нових тролейбуси з автономним ходом працюватимуть на маршруті від вулиці Сталеварів по проспекту Соборному через Музей історії зброї, греблю Дніпро-ГЕС по вулиці Кияшка через Арочний міст на острів Хортицю. Довжина маршруту близько 21 кілометра. Що ж, тему транспорту відтепер вже громадського. Ми продовжуємо із нашими експертами. Це знову Сергій Мішок, перший заступник міського голови Запоріжжя, та Віталій Шумейко, головний інженер комунального підприємства «Запоріжжя-Електротранс». Вітаємо вас. Пане Сергію, перше питання до вас. Чи відомо вже, що це будуть за тролейбуси з автономним ходом, де їх придбають? Дивіться, насправді, звичайно, ми на такі речі ми оголошуємо тендерні процедури. Як це виглядає взагалі? Та, якщо ми говоримо за нові тролейбуси, то, звичайно, ми беремо ті пропозиції, які є на ринку. Беремо, скажімо, та, на яка найбільше підходить до нашої ситуації. От, на підставі цього ми робимо, скажімо так, технічне завдання, тому що, ну, ми розуміємо, та, ми хочемо там автономний ход 50 кілометрів, а немає такого. Не існує. На ринку просто немає такого. Та. Відповідно, ми маємо там якось знайти таку золоту середину і, відповідно, оголосити тендерну процедуру. Це перше питання. Та. Якщо ми говоримо за техніку, яка вже була вживана, та, тобто ми збираємо ці пропозиції, насправді вони надходять, я так думаю, до кожної міської ради, і на підставі вже тих матеріалів, які ми зібрали, от, ми оголошуємо вже процедури також на Прозоро, відповідно. От, і та організація, яка зможе нам поставити подібну техніку, от, вона виграє. Пане Віталію, а як взагалі ось працюють ці тролейбуси з автономним ходом? Як швидко в них заряджаються акумулятори? Ми виставили требування наші технічні іменно в тому, щоб ці тролейбуси були з автономним ходом, які могли підзаряджатися від контактної сеті. Тобто для них не треба будувати додаткові підстанції. Вони уходять від контактної сеті, проходять свої 30-40 кілометрів, опять же йдуть під контактну сеть і заряджають ці акумулятори. А як швидко це відбувається? А на ходу, все йде на ходу. Не треба нічого, просто автоматично опускаються тролеї і автоматично також піднімаються. Ось це ще питання, от, тобто підключення, відключення від мережі відбувається автоматично? Тільки автоматично, так. Тобто не треба, як нічого ми бачимо, треба. Як нам водій. В автоматичному режимі спеціально на контактній сеті ставляться улавлювателі, він підходить к улавлювателям, піднімає тролеї, все, і вони поїхали. Є питання моїх колег. Андрію, Олено, вам слово. Ну, у мене таке питання. От наскільки взагалі нам треба оновити тролейбусний парк у відсотках і тролейбусний? І трамвайний та тролейбусний? Складне питання насправді. Чому складне? Тому що, якщо ми подивимося, скільки зараз виходить тролейбусів на дороги міста Запоріжжя, я вам відповім. 32-33. От, тобто за одним парком 17-18, да, і за іншим парком 15. 15. Так? От, відповідно, а скільки потрібно? А скільки потрібно? Найголовніше питання, а скільки потрібно? Насправді, якщо ми повернемось до історії, до істоків, да, то у нас було приблизно 90. От, звичайно, що ми розуміємо, що зараз до 90 повернутися буде важко, тому що, по-перше, де-інде вже немає взагалі-то контактної мережі. От, але ми розуміємо, що десь до 50 тролейбусів ми маємо дотягнути. Це для того, щоб забезпечити необхідність, та, тобто необхідність потреб саме. Андрію?
У мене декілька питань. От, ну, по-перше, за електротранспортом це майбутнє і у світі, і в Україні. Скажіть, як маршрутники сприймають збільшення кількості тролейбусів майбутнього в Запоріжжі? І це перше питання у мене ще є. Ви знаєте, я також, мабуть, відповім, да, тому що насправді ми, коли проводимо конкурси на маршрути, і коли бере участь «Запоріжжяелектротранс», ну, оскільки він має автобуси, то, звичайно, що ну, жоден інший перевізник навіть не намагається туди подавати документи. Це навіть не обговорюється. Вони розуміють, що вони програють. Так, звичайно. От, насправді ситуація дуже проста. Сьогодні «Запоріжжяелектротранс» є, я так думаю, найбільший перевізник в місті Запоріжжя. Не тому, що він возить, скажімо, пільгові категорії громадян. Та? Ми дуже суттєво збільшили парк автобусами. Ми повністю поміняли десь приблизно вже 30 трамваїв. Так? Да. Ну, зараз трохи підтягнемо питання тролейбусів. Та? Відповідно, це той костяк, який вже буде перевозити більшість населення міста Запоріжжя. Звичайно, що ми не відійдемо від приватних перевізок повністю. І ми це всі маємо розуміти. Та? І все одно приватні перевозки в місті, вони мають бути. Вони є в будь-якому місті. Але, знову ж таки, який відсоток, яким транспортом і на яких маршрутах? Оце є питання. Андрію? Питання у мене. Стосовно вартості, збільшення кількості тролейбусів, як це відзначиться на вартості проїзду? Тому що от я порівнюю, наприклад, ціни у Полтаві – 2 гривні на тролейбус, і ціни в Києві – 8 гривень. Якими будуть ціни? У Запоріжжі – 4. На сьогоднішній день, поки стоїмость проїзду не піднімається, вона залишається прежньою, яка була рішена – 4 гривні. Так вона і залишається, поки нічого не буде мінятися. Ну, а тема, ось, знаєте, якщо можна, та тема взагалі-то проїзду електротранспортом – це взагалі політичне питання. Ми всі це прекрасно розуміємо. Взагалі питання проїзду, та ми прекрасно розуміємо, що коли ми говоримо про приватне перевезення, там є економіка, і ми маємо слідкувати за тим, щоб і перевізник, скажімо так, не працював собі в збиток, бо він просто не буде працювати з одного боку. І от ситуація, коли ми знизили ціну на проїзд, так, коли на гривню, так. Зменшилась ціна палива, та, і відповідно люди це відчули. А коли ми говоримо про «Запоріжжяелектротранс», ми розуміємо, що це основний транспорт, який зараз ходить в місті Запоріжжя. Тому, відповідно, його ціна трохи нижча. Але, знову ж таки, при всьому ми розуміємо, що ми маємо компенсувати цю вартість за рахунок міського бюджету. Нам телефонують, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте добрі, скажіть, пожалуйста, якщо вас не затрудняє. А нельзя ли буде зробити маршрут Павла Кіська-Іванова? Ну, з'єднати Заводський район і Шевченківський, скажімо так. На сьогоднішній день, поки состоявся вчора тендер, ми виграли цей тендер, це буде маршрут Павла Кіська з 4-й Южний, а буде автобусний маршрут, він вийде, я думаю, к концу наступної тижня, виходить на лінію 10 автобусів. В дальнейшому, по мірі поступлення автобусів і по мірі виставлення на конкурс, ми будемо вже... Ну, тож такі перспективи можуть бути, да, що... Може бути, але на сьогоднішній день поки от з Палакічкаса перший автобус піде через весь город і на 4-й Южний мікрорайон. Ось дивіться, трамвай, який курсував у Європі, да, ми там придбали так. У Німеччині, так? Да. А ось щодо тролейбусів, чи є якісь бажання понимаете, щодо того? Теж з Європейського Союзу, тому що ми требування, технічні умови виставили такі, щоб тролейбуси були з Європейського Союзу, це раз. Во-вторых, щоб вони були з кондиціонерами, це два. В-третьих, щоб вони були пасажировмістимостю не менше 130 чоловік, це три. Ну, це великі зачленені тролейбуси. Ну, будемо говорити, кроме Європи, їх нигде вже такі. А яка там країна, це вже не так важливо. Так, буде там Франція, Німеччина чи Польща. Далі, да. Да. А, до речі, чому саме такий маршрут обрали для Хортиці? Чому рух по острову буде тільки в одному напрямку?
Насправді, я подивився на картинку, яку ви маєте, та? І от насправді ми вже чітко розуміємо, що він буде розпочинатись з Маяковського, площі Маяковського. Він буде йти дійсно через греблю Дніпра ГЕС і повертати буде на бульвар Вінтера. Але по самій Хортиці ми зараз приймаємо рішення. Чому? Тому що є насправді дуже багато питань. І питання, вони пов'язані не з тим, що як правильно зробити туристичний маршрут. А ми розуміємо, що це багатогабаритний просто транспорт. Да, і йому треба кола, йому треба розвороти, йому треба певну транспортну інфраструктуру. От, відповідно, після цього вже ми оприлюднимо насправді схему маршруту цього тролейбуса. От, я зараз просто скажу, що ми розглядаємо питання щодо того, щоб він мав або, скажімо, це має бути музейний комплекс, або це має бути, скажімо так, ну, хто знає Хортицю, колишня алюмінієва база, або це має бути продовж Хортиці аж до кільця, ну, коли вже через мости, коли переїжджаєш, одразу кільце, розворот і в іншому напрямку. Тож є такий варіант, що він буде розвертатися на Хортиці і повертатися так? Так, на... що категорично. Так? Категорично ми не хочемо пускати його по мостах. Чому? Тому що ті, хто пам'ятає, що таке тролейбус на мостах, всі пам'ятають, що це безкінченна пробка. Так, так, так. Це важко було. Я пам'ятаю, що 16-й ходив на Хортицю. Так, і це було, ну так, були проблеми. У нас є ще один дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше питання. Вопрос у мене до заммера. Скажите, да, видно, что мэрия тратит громадные деньги на автобусные, на электротранспорт, но есть одно но. Новые автобусы без кондиционеров. Это раз, это первый вопрос. И второй вопрос. 17-й маршрут идет в Запорожье. Утром с Южного 18-й и 3-й троллейбус забит до отказа, а 17-й идет пустой в Запорожье. Неужели его нельзя продлить до Южного микрорайона? Это раз. 39-й маршрут. С площади Советской, или как она сейчас называется, то же самое, идет пустой. И полгорода он идет пустой, потому что народу мало едет на площадь Советскую. Неужели его нельзя продлить куда-нибудь, ну, вот, скажем, там, где народа много... Ну, я вважаю, це немножко нераціонально. Спасибо. Дякуємо за питання. Я, може бути, з кінця, да, наверное, 39-й маршрут в отношении Майдана Університетського. Да? Так, так. Значит, да, действительно, у нас, когда стал вопрос все-таки, куда его пускать, да, был вопрос о том, что действительно может быть Майдан Университетский, неправильная как конечная точка. Но не забывайте о том, что этот маршрут еще и вывозит огромное количество студентов, да, которые на сегодняшний день. Поэтому это одно из ключевых моментов, почему было принято решение именно туда. Это раз. Второе. Вы абсолютно правильно задали вопрос в отношении 17-го маршрута. Но точно так же каждый километр дороги маршрута означает дополнительная техника на этом маршруте. Потому что перерывы в 20 минут, да, это уже не маленькие перерывы сами по себе. Я имею в виду промежутки между автобусами. Вот. А увеличение... Соответственно, километража означает увеличение этого же времени. Но что было принято, какое решение было принято? Буквально вчера действительно состоялся конкурс, и в связи с тем, что мы 4-й Южный связываем с Павлокичкасом, мы приняли решение 17-й маршрут продлить до 3-го Южного. Ну, вот, таким образом, что у нас получится? Да? Мы сможем, во-первых, забрать весь пассажиропоток с Песков, да, с Южного микрорайона, с одной стороны. А с другой стороны, скажем так, люди не ощутят проблему с 17-м маршрутом. Вот, тем самым как бы, мы решаем эту проблему. Вы запитали, вас почули. Так. Ну, вийшло дійсно так. Що ж, дякуємо вам. Отже, про новий громадський транспорт та маршрути говорили сьогодні із нашими експертами. Це були Сергій Мішок, перший заступник міського голови Запоріжжя, та Віталій Шумейко, головний інженер КП «Запоріжжя Електротранс». Дякуємо вам.